Ну і далі про те, що насправді вражає. Гори сміття серед карпатських гір, без зайвих коментарів. Те, що ми побачили на Міжгірщині, неподалік від центру району, який позиціонує себе як туристична мека Закарпаття, справжні гори сміття. Сюди звозять непотріб з навколишніх сіл, очевидно, за вивезення від населення беруть певні кошти. Однак, чи паспортизований цей смітник, який вже в прямому сенсі слова висипається на дорогу, це окреме питання. Це бомба уповільненої дії. На жаль, тобто ми не знаємо, як це вирішити, але глобально тут треба ставити питання сортування сміття і вже починати це робити. Туристичні комплекси, школи, садочки, влада, місцева. І це не можна далі це залишати. Тут епідемія. І воно і продовжується зараз. Так. Так і ще гроші великі всі сільські ради навколишні платять, і місто виділяє, щоб вивезти сюди. Вона незаконна, так? Да? Ця бомба уповільненої дії насправді незаконна. Всі про неї говорять, і ніхто у владі питання не вирішив і досі. Скоро тут будуть справжні лавини зі сміття. Таке сміттєзвалище на околиці Міжгір'я не паспортизоване. Нагадаю, в області досі нема ані полігону, ані сміттєсортувальної лінії. А відходів чимало, ними всіяні і річки, і ліси вистачає навіть європейським сусідам.